Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Кітано». На оригінальній упаковці від компанії «Кітано» має бути зазначений логотип компанії, назва, культура, в нашому випадку це баклажан-гібрид «Самурай», кількість насіння в упаковці, партія, чим оброблено, в даному випадку насіння оброблене тірамом, коли запаковане та кінцевий строк використання. З іншої сторони зазначена інформація на іноземній мові та адреса постачальника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.